Прочитаю дію Святого Духа неможливо зрозуміти людським розумом, то не включай свій розум, а приймай, як благодать. А, я не розумію, що ти я там батько. Ми говоримо зараз про цей дар, скільки загублено в тілі Христовому через незнання, яке продукує сатана Оцього християнина ой важить, він важить. Він прийняв Духа Святого, охрестився, отримав дар говоріння на мовах і будувався. будувався, віддавав цьому час, куди б не йшов, говорив, співав на мовах. Йому було шкода свого часу на щось марне. На цей телевізор включати і слухати. А навіщо, як воно мене не будує? Краще я помолюсь на мовах, краще я дам Духові Святому цей час і буду будуватися. І він будувався. Сатана і його ненавидить. і випробування і для нього надіслав. І прийшов час випробування. Ми почали далі і далі продовжуємо пізнавати Дух Святий, як він діє в нас? Адже саме Дух Святий був присутній в той час, коли відправляв Бог. Життя тебе на цю землю. І сказав: Оце воля моя, щоб ти звершив це. Дух святий був свідком цих слів, Божих слів, слів нашого Отця. Це істина. Бог Отець, син, Слово і Дух Святий діють разом. Завжди вони єдині. І коли ми наповнюємося Духом Святим, приймаємо його, ми прийняли свідка, який знає, що сказав отець, яка воля твоя, чого ти прийшов на цю землю? І ми з вами зараз сказали, що ми хочемо пізнати волю Отця. Дух Святий, який у нас казав: No problem. Я знаю. Починайте будуватись. І ми говоримо: як ми хрестимося Духом Святим, приходить дар говоріння на мовах. Саме про це ми зараз з вами говоримо і продовжуємо говорити. Хто пропустив, дякуємо Богу, за YouTube, Там все є. А сьогодні ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, дар чудотворіння, дар Духа Святого. Надприродній дар. Ви можете зрозуміти, як це діє? Як виростають нові нирки, ноги ростуть, руки, органи появляються. Можете зрозуміти, як це діє? Ні, не можемо. А дар говоріння на мовах. Що він тебе будує! Ти можеш зрозуміти своїм розумом? Не можеш. Істину прочитаю. Дію Святого Духа неможливо зрозуміти людським розумом. То не включай свій розум, а приймай, як благодать. Я не розумію, що то я там балькочу. Ми говоримо зараз про цей дар, скільки загублено в тілі Христовому через незнання, яке продукує сатана. І так ми з вами говоримо про восьмий вид служіння згідно. Першого Пісня до коринтян, 12 розділ 27 й 28 -й вірші ми вже читали і це служіння є різні мови. Так от скажу вам, за чим потрібні вчителі? у тілі Христовому, і що Бог настановив одним бути вчителями, апостолами і так далі. Тому що не зрозуміли. Як проявляється дар говоріння на мовах, не зрозуміли види прояву цього дару в тілі Христовому, не пізнавши слово? Не зрозуміли, тому й відмовились від цього дару. Здавалося, чи повинні ми все пізнавати і розуміти? Одного не зрозуміли, сатана це використав, і тіло гине, і від незнання гине народ мій. Ми сьогодні поговоримо про це. Так які є види прояви цього дару говоріння на мовах у тілі Христовому? Апостолу Павлу вірите? Все, що він написав. Алілуя! Так от він це написав. І я прочитаю. І ми будемо по слову йти. І так, перший прояв дару говоріння на мовах це є мови для особистого збудування. Ми з вами вже про це говорили. Для особистого збудування. Коли ми хрестимося Духом Святим, у нас проявляється дар мов, і ми починаємо говорити. Для особистого збудування. Ти служиш завдяки тому дару собі, будуючи себе. Без цього дару збудування, ми з вами говорили, ніяких апостолів, вчителів і нікого бути не може, тому що вони не збудовані. Мови для особистого збудування перше післання до коринтян, 14 розділ, 4 вірш. Як говорить, хто чужою мовою, той будує тільки самого себе. Будує мова для збудування себе. Це перший вид цього дару. Наступний Мови для тлумачення. Для пояснення. Перше післення до коринтян, 14, розділ 5-й вірш. Я ж хочу, пише апостол Павло, щоб мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували, більше бо той, хто пророкує, аніж той, хто говорить мовами. Кома хіба що пояснює, щоб будувалася церква? І так, цей дар ми далі будемо говорити ще про це, про це проявлення, але щоб зразу зрозуміли. Щоб будувалася церква, як це проявляється? Якщо ми говорили, щоб будувати себе, я можу використовувати цей дар, коли захочу, скільки хочу, буду молитися, будуючи себе. Щоб цей дар проявлявся в церкві, потрібно тлумачення. І це вже йде по волі Духа Святого. Іде не раз, раз, і ти починаєш говорити, і це слово йде чи, чи ти служиш комусь якійсь людині, чи якійсь групі людей, і ти сказав, помилився на мовах, і тут же йде зразу тлумачення. Це може йти або через тебе, або Дух Святий може побудити іншу людину, яка зразу буде перекладати то, що говорить Дух Святий. Це є мови для тлумачення. Вони йдуть лишень по волі Духа Святого. Ми цим управляти не можемо. Третє є мови для ходатайства, заступництва. Римлянам 8, розділ 26 вірш. Так само ж і дух допомагає у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить. Але сам Дух заступається за нас. Невинмовними зітханнями. Часом наступає момент такий, що ти раз чуєш якесь бажання таке по волі, начебто не своїй, бо ти був зайнятий чимось інакшим, а тут тебе раз стрипнуло і ти починаєш молитися. І це я знаю іде заступницька молитва. Я чую зразу владу, це вже іде. У тих, хто вже збудувалися, у тих, хто вже служить в тілі Христовому. От так тоді проявляється цей дар. Він може тебе підняти вночі, і ти починаєш молитися на мовах. Це є мови для ходатайства, заступництва за когось. Тому що ми не знаємо, що десь відбувається і як. Дух Святий знає все. І четвертий вид мови, як знамена для невіруючих. Скоро ми будемо святкувати. Як Дух Святий зійшов, і апостоли всі були хрещені Духом Святим. Так от прочитаю 1 Коринтянам 14 розділ 22 вірш. Отож, мови існують на знак не для віруючих, але для невіруючих. Коли згадайте в діях Другий розділ, ну ми всі згадуємо цей час, коли зійшов Дух Святий на учнів Христових, вони почали молитися. Написано, я вам прочитаю це дії. Другий розділ я прочитаю шостий вірш. А коли цей гомін щинився, зібралися безліч народу та й дивувалися, бо кожен із них тут почув. Що вони розмовляли їхньою власною мовою. І про що вони говорили далі виписки. Про великі діла Божі. Учні говорили мовою тих, які були присутні, і вони чули про великі діла Божі. І це було назнак ознака. Зараз ми. Теж розказував Михайло свідчення, коли ми хотіли розказати про Бога одному мусульманину, він був із Сирії, і під час нашого обіду Михайло сказав фразу на мовах, заговорив. Сам не знаючи, як це сталося. І що вийшло потім, що цей Сірій сказав: А звідки ви знаєте цю мову? Це була мова одного поселення, що живе в Сирії, і він сказав: це староарамейська мова. І Михайло сказав: А що я сказав? А він сказав а він переклав: Бог, а що зараз я маю говорити? І це насторожило того сирійця, і він тоді почав слухати дуже уважно, про що говорив далі Михайло. Так, от, чотири. Види прояву цього дару. Звідки ми це взяли? Зі слова Божого. Навіщо нам це треба скажете? Ми в кінці дійдемо. Навіщо? А зараз все поступово. І так, перший вид мови для особистого збудування. Цю молитву Духа Святого. Ми вже з вами говорили, що це є молитва Духа Святого. Оце, що ви не розумієте, що ви там молитесь, ой, щось там, я казала, лепечете, бо так написано, що це все є, і лепечучі мови є. Але чим більше ви розвиваєте цей дар, тим більше будуть ріки живої води литися через вас. Так от це є молитва Духа Святого, яку він звершує через ваші уста. Через такі молитви Бог передає нам свою мудрість, свої тайни. Як це робиться, ми не можемо збагнути своїм людським розумом. Так само, як і не можемо збагнути, як виростають руки і органи інші. Така молитва для кожного віруючого є можлива. Навіщо потрібна? Та тому що якби ми не проповідували. Які би ми вам не говорили проповіді. Без тої молитви Духа Святого. Ви от сюди почули, а звідси вийшло. А з молитвою Духа Святого, яка у вас, і ви будуєтесь на цьому, ви приймаєте це слово і оживаєте у Слові. Наступне Ця молитва допомагає нам черпати з джерела, з духа, який в нас всю силу, всю мудрість, ця молитва поможе вам. Інакшої молитви, щоб черпати, черпати і будуватися, немає, не існує. Якби вона була, то Бог би нам не дав би цього дару. Немає інакшої молитви. Тому Хрестячись Духом Святим, Він нас забезпечує і це є благодать, яку ми отримуємо зразу. Ми користуємося цим даром по своїй волі. По своїй волі. Скільки часу ви цьому будете віддавати цій молитві, стільки часу ви будете будуватися. Ви керуєте цим даром. Ви керуєте молитвою Духа Святого. Галілуя. Ця молитва є завжди правильна. Скажіть, будь ласка, чи замало, чи буває забагато правильної молитви? <сум> Ні. Забагато правильної молитви не буває. Тому моліться, моліться, моліться. Дух Святий і Слово. Що є Христос єдині. Тому молитва Духа Святого завжди у Слові вони разом. Алілуя, Це теж благодать Велика. Святий Дух молиться про наші потреби. Вірити йому? Вірити. Часом ми про них не знаємо. Ми не можемо знати, що Сатана задумав проти нас. Не можемо знати всього, а Дух Святий знає все. І, будуючись у цьому дарі говоріння на мовах, Дух Святий готує нас до того, щоб ті випробування, про які сьогодні говорилось в першій проповіді, як вони приходять не від Бога, а від сатани, ми могли пройти. І я вам зараз покажу, як це відбувається. Такий собі буде у нас онаочнення. Ісус Христос завжди використовував онаочнення, коли проповідував, так? хай розгориться трошки та свічка. Маю християнина! Прийняв Ісуса, прийняв, але не будувався, не прийняв Духа Святого, не прийняв цей дар, говоріння на мовах, або як і прийняв, то не приділяв часу та подумав собі, щось таке незрозуміле і відкинув. Але сатана, він всіх ненавидить, а тим більше тих, які прийняли Ісуса. Ви стали для Нього небезпекою. А ось побудить вас, і ви підете комусь розкажете про Ісуса. Тому диявол, як цей рикаючий лев, спостерігає за вами. Випробування це його метода, диявола метода. І ось християнин підходить до час випробування. Не пройшов, впав. Беремо другого християнина. О, запали. <реш> ну, покажу вам. Оцього християнина ой важить. Він важить. Він прийняв Духа Святого, охрестився, отримав дар говоріння на мовах і будувався, будувався, віддавав цьому час. Куди б не йшов, говорив, співав на мовах. Йому було шкода свого часу на щось марне, на цей телевізор включати і слухати. А навіщо, як воно мене не будує? Краще я помолюсь на мовах, краще я дам Духові Святому цей час і буду будуватися. І він будувався. Сатана і його ненавидить, і випробування і для Нього надіслав. І прийшов час випробувань. О О Ісус! Ісус! О Ісус! Алілуя! Алілуя! І я благодать! Господь! Ну, я придумала і на цей кінець так само слово. Бо Дух Святий, Він переповнює тебе. І які би випробування не прийшли в твоє життя, Дух Святий загасить все. Алілуя! Алі Аллія, це істина! Зрозумійте, що це є істина. Ідемо далі. Я тепер розумію, чому апостол Яків пише. Перше пісня Якова, перший розділ, другий вірш. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Аллилуйя, ми раділи, Аллилуйя. Ми навіть торкалися тому вогню, але ми раді були. А потім думаю, як я читаю далі, ну так, прямо мене буде сатана там спокушати мені випробування, я маю мадіти. Далі відповідь, Яків, і 20, перший розділ, 20-й вірш. А ви улюблені, а ви улюблені, я до вас кажу, улюблені його словами. А ви улюблені. Будуйте себе найсвятішою вашою вірою. Кома. Моліться Духом Святим! Алілуя. Тепер зрозуміло все, От тепер зрозуміло все. Якщо цього немає, приходять випробування, приходять. А як їх пройти без Духа Святого, без цього дару, без того, що ти не будувався, ну не пройдеш. Вони тільки чуть -чуть, ви бачили, тільки трішки. Ця кулька ще навіть не торкнулася вогню. Ще віддаль була така, а вона вже трісла. А друга кулька наповнена. Вона таки торкнулася вогню. Я могла її швидше забрати. Ну, я таки потримала, думаю, на тобі, сатана, на. Раділа сильно, але слава Богу. Алілуя, Господі! Далі, молитва на мовах, що вона робить? Дорогенькі наші, ми у світі жили, і характер наш збудувався у тому нечистому світі. А друге питання: а як святість наша має проявлятися, як не через характер? От з тим характером. Наскільки ми швидко вміємо ображатись, наскільки ми швидко вміємо загордитись, це все наш характер. Хто з ним буде наводити порядок, як не Дух Святий? Своєю волею нічого не зробите, не зробимо. А от Дух Святий для цього і є. Він нас будує. Алілуя! І знаєте, чому він це робить? А тому, що він нам хоче дати інші дари. Він нам хоче дати все, що він має. А каже, як я дам, як я тобі дам цей дар чудотворіння, як ти побачиш, що через тебе десь ноги виросли, І як возгордишся. А мені тебе шкода. Дорога посудена в моїх руках. Розумієте, чому не так часто проявляються ті дари, як би ми хотіли, а тому що ти ще не збудувався настільки, щоб тобі дати це? Яка відповідальність? А хто керує тим даром, як не я? То скільки часу ти цьому віддаєш? Наскільки ти розумієш, що ти отримав? Це важливі речі через будування тими молитвами, молитвою Духа Святого, ми приходимо у зрілість, у зрілість Христову. Інакше уподібнитися Ісусу Христу. Не віддаючи, не розуміючи, а ще й не маючи цього дару, дуже важко, неможливо Це буде правильно. Ми говорили з вами про перший вид, скажімо, прояву дару говоріння на мовах. Це мови для особистого збудування. Друге мови для тлумачення. Це вже не за нашою волею проявляється цей дар. Цей дар буде служити для церкви. Хто назначає, хто розпоряджається цим, хто настановляє? Ісус Христос. Він настановляє, Він розпреділяє, Він роздає. Ти будеш служити апостолом, ти вчителем. Тобі даю цей дар тлумачення і все для збудування моєї церкви, тіла Христового. Тому це не буде йти за твоїм особистим бажанням. Ти можеш попросити, Дух Святий, а що я говорю? Прийде. От, наприклад, можеш попросити. Я розкажу про себе, колись розказувала. Мала тільки три слова, пам'ятаю їх: Кентере Міра Харе. О, і все, і більше нічого. І ніяк мені не йшли мови. Ну, ніяк. Ну, це мало, думаю, ну, то, Господи, ну, то буду повторяти їх. І буду так собі повторяти, повторяти, повторяти. Бо я дуже хотіла цей дар, щоб як я чула, як сестричка що поряд стояла в церкві молилася, і молилася, я так казала, я так того хочу, ну не йшло. І я раз очікувала Михайла в машині і думаю, час не буду тратити. І я так, кентери Мірагара, кентери Мірахара, потім почала співати. Думаю, ну, для інтонації, щоб, щоб якось то все урізноманітнити. Так я собі то виспівувала, а потім кажу: ну, що це означає, Дух Святий? Я просто запитала, бо мені вже ну, самі захотілося дізнатися, що це означає кентери мірахари І Дух Святий, мені думку, я вірю в чудеса. Навіть голосом. Перекладу Кетрін Кульман. Я знайшла Бога через її книжку, я вірю в Чудеса, коли я прочитала її книжку, я сказала: так, і я такого Бога хочу знати. Так от, перші мої слова були саме з того початку мого справжнього народження з гори. І я попросила і Дух Святий мені дав тлумачення цих слів. І це було для мого збудування, тому що я ще не знала, я ще того всього не знала. Це були початки тільки. Але як я почула, що це означає що в мене така спрага, появилася до того, що я хочу ще іще і ще говорити мовами і побільше, і ніяк не включалося, але я хотіла. Я, я, я склякала на коліна, ну я спрагла була цього дару, і Бог зробив, по-моєму, бажанню, коли на сні до нас не раз люди вночі телефонують, проблеми різні. І один такий дзвінок вночі, Михайло на коліна, і я зразу на, на коліна в нас. Така зразу реакція. І я на мовах полилось тому. О, дякую тобі, Дух Святий. Ти таки мене спіймав, коли цей розум не включився. Я дякую Богу. Але він завжди хоче проявитися в цих дарах. Завжди, в кожного. Все залежить від тебе. Наскільки ти спраглий цього? І я вірю, що всі ці проповіді вони пробудять у вас. Спраглість по цьому дару. Третє, ми говорили з вами про мови заступницькі, ходатайські мови. Коли ви вже збудовані, зрозумійте, молитися ходатайською молитвою це теж не по моїй волі, я молюсь, це по волі Духа Святого. Він піднімає тебе, і ти починаєш і упокоряєшся йому, і молишся. Він це буде робити вже з тими християнами, які вже є збудовані. Повірте, що коли йде заступницька молитва, це виглядає так. Отут людина гине і диявол її пхає в пекло. Просто пхає в пекло. А ходатай став між людиною. Перед дияволом і молиться. Ви розумієте, що диявол нервується? Ясна річ. Що він буде свої козні пхати? Ясна річ. Тому Дух Святий не поставить на ходатайську молитву людину, християнина, який ще є сам не збудований. Слово Боже говорить, сам Ісус говорить. Ось як в Євангелії від Матвія 7 розділ 24 27 вірші. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів, це слова Ісуса, і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Християнин. Став міцно, збудувався. Ми говорили, що ці молитви Духа Святого вони нас будують, попередні наші проповіді, так? і будують нас у вірі. Так от, ти вже став на камені. І що далі йде? І линула злива. Вона сата сатана на тебе все. Наш, наш. І линула злива. І розлилися річки, і буря знялася. І на Дімо, Той кинулась. Це все робить диявол. Він побачив, що ти став ходатаєм за когось, а він вже хотів його в пекло затягнути. Так от він починає все це на тебе насилати. Та не впав, та не впав. Чому? Бо ти слів Ісуса слухав і виконував їх, виконував їх. І ти не впадеш, та не впав, бо на камені був він заснований. Як ти слів, Ісуса слухаєш, то ти приймаєш. Дар хрещення Духом Святим і дар мов. Но як ти не слухаєш його слів, то буде так. І слухає, і не виконує, подібний до чоловіка необачного. Що на піску свій дім збудував, і знаємо, що як знайшла та злива буря, все розмило. І четвертий вид мови як ознака для невіруючих. Це дуже цікавий прояв цього дару. Будемо скоро святкувати, ми вже говорили. Дуже цікаві є свідчення. Мужів божих, які стали і моїми вчителями. Власне, по цьому дару дару говоріння на мовах, це я вже говорила, Ендрю Вомак і Дейв Роберсон. Дейв Роберсон розказував таке свідчення, що він поїхав проповідувати в Індію, якесь там населення. І стається так, що його перекладач помирає. І він каже: мені лишилося два вибір зробити: або воскресити його, або використати дармов. Ну і він використав дармов, він проповідував цьому населенню і він говорив мовою, нічого сам не розуміючи, він говорив мовою цього ді діалекту, який був в цьому населенні. І багато людей покаялося і прийняли Бога. Оце є для ознаки. Ми повинні бути готові до всього. Хто зна, куди нас Бог зашле. І якщо ми будемо знати це. Ми використаємо це з вірою і виконаємо волю Божу. Якби диявол тому не противився, У нас є Дух Святий, і він так може себе проявити. Тому будьте спокійними, розвивайте цей дар, будуйтеся на ньому, прийде час, і ми теж зможемо проповідувати. Завдяки дару говоріння на мовах. А тепер підходимо до цього запитання, від якого гине народ мій. Чи можуть всі говорити на інших мовах? Знаємо, що багато в християнському світі. Стверджують, що це не для всіх? Прочитаю вам зараз вірш. Звідки вони це взяли? І на чому побудували своє вчення? Лжевчення? Перше післання до Коринтян, 12 розділ 29, 30 вірші. Чи ж усі апостоли? Каже апостол Павло. Чи ж усі апостоли в тілі Христовому? Не всі. Чи ж усі пророки? Не всі. Чи ж усі вчителі? Не всі. То я відповідаю не всі. Ну, бо так є. Чи ж усі сили чудодійні? Володіє даром чудотворіння? Чудод... Не всі. Чи ж усі мають дари вздоровлення? Не всі. Чи ж мовами всі розмовляють? <сум> Мовчите. Не всі. Чи ж усі виясняють? Не всі. Читаю другий вірш. Євангелія від Марка, 16 розділ, 17-й, 18- вірші. А тих, хто вірує, увірує. Супроводити будуть, будуть ознаки такі: У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, кластимуть руки на хворих і добре їм буде. Всі будуть говорити мовами новими. Всі. То де ж та правда? Слухайте. Одне слово не всі, друге слово всі. А ви щойно чули вчення або тлумачення, що є різні види прояву дару говоріння на мовах. Так от, апостол Павло, який будував церкви, який більше всіх він про себе говорить, говорить на мовах, говорив на мовах. Він будує церкви і пише коринтянам. Бо коринтяни, раді, радіше мають цей дар, вставали за кафедру. Інтерекайте <говори> сої, унтерекіретути, хайте сі, елетантере то сіте, карекар десає, олікіти, хайте лететере. Збудувалися. І вони оце отак робили, розумієте? І апостол Павло, будуючи церкви, говорить їм. Що мовами в церкві? Не всі будуть говорити, а тільки ті, кому Дух Святий скаже, говори. І що далі наступне питання? Чи ж усі виясняють і зразу дасть вияснення? Ось для кого цей дар це дар не для всіх. А тільки для тих, кому розпреділить Дух Святий. Розумієте. Ось! Що значить не знати, як проявляються дари говоріння на мовах? Що значить не знати, що я перед тим говорила чотири види прояву цих мов? Ой, подумай, ще одна мені тут теологія, ще одне мені тут навчання будуть розказувати, Та на що воно мені треба? А знаєте наш, щоби пояснити тим, які відкинули цей дар? Тому що з ними буде те, як з тою кулькою? І так і є, і ми є свідками цього. Ми є свідками цього, Михайло скільки раз розказує свідчення, як приходить до баптистів і говорить і свідчить. І наскільки важко і не тільки Баптистів, я вже не говорю про, про, про все решта, які взагалі не знають про Духа Святого нічого і не приймають. Тому, наскільки важливо. Пізнавати істину. Чи буде кінець пізнання істини? Ніколи. Я не хочу цього. Я ніколи не хочу зупинитись і сказати: та, я вже знаю. Ніколи не хочу зупинитись, тому що це глибини в який тебе веде Дух Святий, який тобі хоче дати, який хоче тебе збудувати все більше і більше і більше, лиш би ти хотів цього. Я вірю, що сьогоднішнє наше навчання, яке дає нам Дух Святий, ще більшу спрагу до цього дару в тобі розвине. Не маєш, значить, не жаждеш, інакшого не може бути. Він всім його дає. Кожен говоритиме на мовах. Маєш цей дар Замало говориш на мовах. Хитаєшся у вірі замало, Замало. Не розумієш слова Божого Замало. Знаєте, є, ми вже з вами говорили на одному з наших навчань, що. А є такі, що говорять, я тільки прийду в таку церкву, я була в такій церкві. Де гомін, і всі говорять. І я зразу, тепер я вже знаю, що я противилась, що я втекла з такої церкви, тепер я вже знаю, чого, незгідно писання. Тому що в церкві, хто говорить, інший тлумачить. А решта всі, будуйтеся собі. Вдома. Амінь. Аминь.